Вакцинацію проти сказу розгорнули в одному з мікрорайонів Покровська. Пані Вікторія робить укол челику. Кіт ще донедавна жив на вулиці, розповідає новий господар. Вирішили завести котика, був один во дворі, вирішили підібратися. Перед уколом капушка нервує. Це перше щеплення проти сказу у тваринки. Гуляє на вулиці і дружить з котами вуличними, тому краще прививку мати. Бела боїться ветеринарів, намагається втекти, тож на вакцинацію пухнасту довелося нести удвох, каже пані Тетяна. Буквально на руках з частного сектора. Ну, нічого, там у нас ще два питомці треба теж прививати. Противсказа дуже важлива, це ж все-таки така інфекція. Біля багатоповерхівок та у приватному секторі. Виїзні пункти щеплення домашніх тварин проти сказу працюють у Покровську. З цього тижня пані Ганна принесла сюди улюбленця. Він дуже хоче вакцинуватися. Да, зараз спробую. Він у нас вуличний, ми взяли його на вулиці, тому думаю, мало ли, отца братів передалося, у мене дитина. Та кота все ж вакцинували. Відмітку про щеплення роблять у паспорті тварини та в журналі обліку ветеринарів. Щодо хижаків, їм розкладають блістер з вакциною, критий кістковим борошном. Це для приманки. Вакцина жидка, запаяна в цей блістер. Якщо тварина її прокусує, то через слизову оболонку проходить якби вакцинація. Місця у полях та лісосмугах позначають маячками, аби знати, де саме для звірів залишили вакцину. Було розкладено 29,5 тисяч доз приманок з вакциною. На 4, на 8 і на 15 день контролюємо поїдання вакцини. Дози вистачить на рік. Фахівці наголошують, щеплення – єдиний спосіб захисту тварини від сказу. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас».